На першому 32, торік уже майже 100 пар учасників. Так, до Дня захисту дітей у Хмельницькому останні 8 років відбувався парад близнюків. Минулого року вперше влаштували для них квест. Цього року через карантин яскраве дійство організують в онлайн-форматі. Близнят закликають долучитися до флешмобу у соцмережі Facebook. Дітки звикли, дітки чекають, тому що присвячений він саме Дню захисту дітей, тобто напередодні 1 червня. Завжди традиційно проводився. І ми сподіваємося, що всі згадують і очікують, тому ми не могли не згадати цього річ і запустили флешмоб, фотофлешмоб, для того, щоб могли і батьки, і діти поділитися своїми світлинами. Хештег «Парад близнят 2020». У 2016-му Хмельницький встановив рекорд України одночасного перебування близнюків – 88 пар. Вони схожі на вигляд, але часто різні за характером. А от батьки свою любов на двох не ділять. Я була просто в шоці. Для мене таке було враження, що двійнята це народжуються, це якісь космічні діти. В мене такого точно не може бути. Я була просто в шоці, а потім дізналася, що у нас це передалося генетично. Я навіть не знала, що таке у нас є в родині. Потрібно їх любити, потрібно цінувати в кожному особистість. Звичайно, потрібно все встигати, тому що вони хочуть, щоб їм приділяли багато уваги. Цього року Хмельницький планував встановити іще один національний рекорд із кількості учасників параду. Адже щороку в місті народжуються більше 20 пар близнят. Є у Хмельницькому і 4 трійні. Найстаршим вже за 20 років – це брати, 3 братика, 3 хлопчика. Вони навчаються, досить серйозні хлопці. І це перша сім'я, хто народився в місті Хмельницькому, трійня. І колишній міський голова Михайло Чекман, ми знаємо, що сприяв отриманню житлової площі, квартири, для коли народилися цих 3 хлопців. Це сім'я Шевчуків. Наймолодшим на сьогодні 4 роки. Яскраві оригінальні світлини близнюків чекають на сторінці заходу у Фейсбуці до 31 травня. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.